репресивний креатив. Креативно-репресивний. Так, да, креативно-репресивний перехід. От. Робота називається «Як це зроблено?». Задум, насправді, з'явився не так вже й давно. Ми їздили, вже пам'ять, якщо мене не зраджує, їздили в Івано-Франківськ. Працювали над іншою роботою, над іншим проєктом. І через наших друзів, архітекторів, відвідували промприлад. Завод, який перебуває останні роки на протяжній, розтяжній перебудові, реновації і переїзді. Нам було важливо якраз от цей рушій, яким користується кінорозповідь, ця нерівність і вирівнювання кіносюжету перенести якраз теперішній, краще сказати, завод, той стан, в якому він зараз перебуває. І, власне, з бажання зафіксувати цей переїзд, зробити свій рідний такий реенактмент на тему виходу робочих з фабрики. Такий трагічний момент перетворили в якусь таку карнавал. Карнавалізували його, і не без суму. Тобто це якась така трагікомедія, можна сказати. Карнавал як звільнення від напруги. Весь наш проект, він про якусь таку профанацію, як і роботи, так і продукту, так і якогось сучасного порядку речей в креативному світі. От. Це типу імітація якась така, як і, в принципі, часто є кіно. Ми з Ремою хотіли розвернути камеру в іншу сторону і показати процес до виходу робочих з теперішнього заводу. Здається, що якраз це розкручування шаблону в іншу сторону в нас вдалося. Тобто воно є таким, яким воно дійсно є.